Александр Игоревич, разрешу поздравить тебя с твоим юбилеем, пожелать тебе всего самого наилучшего, здоровья, процветания, благополучия. Він сьогодні ювіляр. Металургу Олександру Перегудову виповнилось 50. Іменинник – лідер, який завжди готовий до нововведень, запевняють колеги. В роботі зарекомендував себе як професіонал з великої букви. Не тільки на території Маріуполя, але й в інших містах присутствия компанії, виконує складніші унікальні ремонти обладнання. Воспитав вже не одне покоління молодих спеціалістів, завжди готов подставить плечо любому работнику нашего участка, помочь советам. Олександр Перегудов – перший у Метінвестпромсервісу нагороджений золотою зіркою Метінвесту. Фахівець згадує, на виробництві більше 20 років. Починав із монтажника сталевих конструкцій, а згодом запропонував близько 30 ідей оптимізації ремонту, аби скоротити затрати сил та фінансів. Разрабатывали мы с нашей командой специальный паук, который бы удерживал от деформации при сборке и сварке кольцо опорное. Ну, это металлоконструкция, сами понимаете, 135 тонн весом было, работа была интересная. Естественно, что это не моя только заслуга, это заслуга всего коллектива. На данный момент для меня моя работа значит уже моя жизнь. А після роботи – традиційна прогулянка з дружиною Оленою. Пара часто відвідує парк, милується хвилями моря або рибалить поблизу дачі. В принципі, не раді огорода, а раді відпочинку. Посидіти з удочкою на мостику, віддихнути, подихати свіжим повітрям. Люблю читати книги, дивитися фільми. Серйозності в житті вистачає, тому зараз дуже стараємося дивитися комедії. Олександр згадує, мріяв стати військовим, навіть навчався в авіаційно-інженерному училищі. Проте за сімейними обставинами написав рапорт, а згодом одружився. Із Оленою знайомі з 10 класу. Довго добивався. Ну, во-первых, він лідер. Лідер ще зі школи, ну, по житті, мабуть. Це дуже привлекає. Ухажував дуже добре. Разом досягали висот, планували, вчились, допомагали та підтримували один одного. Зокрема, на врученні золотої зірки Метінвесту. У 2016 році емоції тільки положительні. Вручали в Києві гранд-отель «Опера». Для нас це було на той момент дуже приємно і фантастичні відчуття побувати як в сказці. Далі у планах частіше бачити онуку Олександру, гуляти, піклуватися про неї та розповідати веселі історії з власної молодості. Грали на гітарах, слухали музику. По тим часам з пластинками ж тяжело було, ви самі знаєте. В тенісі грали. В тенісі грали, так. І на мотоциклах катались. Анна Мальцева, Володимир Безоблюков, Владислав Борисов. Інформаційна програма «Дзеркало».